Хмельницький – 20-й населений пункт, до якого на велосипеді приїхав новокаховець Сергій Краснов. Чоловік щодня долає понад сотню кілометрів у межах благодійної велогонки «Тур де Франс Україна», яку ж сам і організував. Стартував спортсмен 29 червня з Одеси. Тому що 29 червня стартувала всесвітньо відома гонка «Тур де Франс». І справа в тому, що я долаю кожного дня таку відстань, яку долають спортсмени у Франції на цей велогонці. Перший етап у мене був Одеса-Херсон, 206 кілометрів, потім Херсон-Одеса другий, потім я поїхав в Кропивницький, з Кропивницького повернувся знову до Одеси і на другий тиждень поїхав по маршруту Миколаїв, Кривий Ріг, Дніпро, Кременчук, Черкаси, Київ, Житомир, сьогодні Хмельницьком. З Хмельницького поїду на Немирів. Головна мета акції – збір коштів для переселенців з Херсонської області, які через повномасштабне вторгнення були змушені залишити свої домівки. Я збираю кошти для біженців з Херсонської області, тому що мені це близько, я там виріс, там під окупацію попала моя мама, теж виїжджала, теж зараз біженець, теж лишила все там, що нажила за 76 років. В мене є сайт в інтернеті, його адреса tdf-ukraine.org.ua. Там є можливість як задонатити, отримати всю інформацію, як задонатити, так і отримати допомогу. Якщо ти біженець Херсонської області, там можна заповнити форму, під'єднати туди документи свої і подати тим самим заявку на отримання допомоги. У кожному місті, куди заїжджає спортсмен, його зустрічають місцеві велоактивісти. У Хмельницькому благодійну акцію підтримали 12 учасників велоклуб «Поділля». Керівник клубу Олександр Галкін розповідає, супроводжували Сергія Краснова до обласного центру із Староконстянтинова. Ми чисто символічно проїхали приблизно 100 кілометрів. Ми підтримуємо всі проекти, які є благодійними, які йдуть на підтримку загиблих, на підтримку біженців і людей, які страждають від російського агресора. На жаль, нам випало так, що ми живемо в важкий час і потрібно донатити, потрібно пропагувати здоровий спосіб життя, приймати участь у всіх благодійних заходах. Триватиме велогонка 23 дні. За цей час спортсмен подолає на двоколісному майже 3,5 тисячі кілометрів. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.